Програма «Новий день» триває. Сподіваємося, ви додали ще більше заряду й енергії на увесь день. І ми продовжимо говорити про спортивне дозвілля, саме про дозвілля дітей. І до нас у гості вже завітала Леся Мельничук, співорганізаторка фестивалю «Вінниця Kids Race». Вітаємо вас. Доброго ранку. І давайте спочатку подивимося досьє про вас, а далі продовжимо розмову. Леся Мельничук народилася у Погребищі, закінчила Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова. Працює лікарем-статистиком у Вінницькому обласному центрі медико-соціальної експертизи. Леся Мельничук – співорганізатор спортивного клубу «Під відкритим небом», допомагає в організації заходів «Вінниця New Year Run», «Вінниця Kids Race», онлайн-забіг «Я проти наркотиків, я обираю біг», кросфіт-змагання у Вінницькому центрі Міжнародної антинаркотичної асоціації. Спорт для Лесі Мельничук – основне захоплення в житті. Заміжня, мама двох синів. У людях пані Леся понад усе цінує порядність, простоту, силу волі і наполегливість. Основна мета життєдіяльності Лесі Мельничук – це організація цікавих спортивних заходів, в подальшому івентів, участь у напівмарафонах і марафонах. Теж вітаємо вас ще раз, пані Лесі. І ми сьогодні вже на початку програми говорили, що саме тренування під відкритим небом, вони найбільш корисні для здоров'я. І ви якраз саме цим займаєтеся. І 31 серпня, якщо не помиляємось, так, відбудуться в першій Вінниці саме отакі дитячі забіги. Розкажіть нам про цей фестиваль. Хочу сказати насамперед, що традиційно дитячі забіги, вони часто проводять разом з дорослими півмарафонами, марафонами, але ми вирішили цей захід виділити окремо. Він відбудеться 31 серпня, старт о 17:00. Мета нашого заходу взагалі, що діти – це наше майбутнє, наша здорова нація, залучення дітей до здорового способу життя, до занять спортом. І для нас, як для організаторів, це взагалі є можливість заохотити дітей до участі у справжніх спортивних змаганнях, дати дітям позмагатися своїми однолітками, самим собою, проявити себе на забігу і врешті-решт за це отримати нагороду. Дитячий забіг у нас буде проходити в парку Дружби народів. В парку Дружби народів в нас буде облаштоване спортивне, функціонувати спортивне містечко, де буде стояти велика надувна арка з надписом «Старт-фініш». Потім буде стартовий коридор, звідки дітки будуть стартувати. Крім того, буде ведучі, аніматори, музичний супровід, буде фотокамери, відеокамери, буде фотозона. Ну, і обов'язково буде пункт реєстрації, де дітки будуть реєструватися, отримувати стартові пакети. І на випадок, коли необхідно залишити речі, буде гардероб. Всі умови для цього, так? Всі умови, так, як насправді в справжніх дорослих забігах. А яка ж дистанція має бути? Хто може взяти участь у вашому забігу? У нас передбачений 5 дистанцій. Перша дистанція – це 100 метрів для самих маленьких, це вік від 2 до 3 років. Друга дистанція – 200 метрів від 4 до 7 років, 500 метрів – 8-11 років, кілометр – 12-14 і 15-16 років – 1,5 кілометри. Саме маленька дистанція – це 100 метрів. 100 метрів дітки будуть бігти з мамами або з татусями. Це буде видовищно, мабуть. Крім того, ми так плануємо, що будуть бігти оці невеликі дистанції, 100-200 метрів, аніматори. Для того, щоб дітка було цікавіше, веселіше бігти. Так, все-таки давайте ще, можливо, поговоримо про умови. Тобто є якісь певні умови, можливо, на час орієнтовано, хто швидше прибіжить? Ми вирішили не визначати переможців на швидкість для того, щоб дітки, кожен, незалежно від того, як він пробіг, з якою швидкістю, був переможцем і чемпіоном. У нас дітки, ще я хочу сказати, при реєстрації, коли вони реєструються, вони будуть отримувати номер учасника, називається такий стартовий пакет, куди входить номер учасника, браслетик наш брендований і буклети від наших спонсорів. І
фінішний пакетик, коли вони вже пробіжать. У нас обов'язково всім діткам буде медаль дизайнерська, де буде написано «Я чемпіон, я фінішер» кожній дитині, і плюс подарунки від наших спонсорів. Так. Ну, давайте ще згадаємо те, що на заході, в анонсі вашого заходу пишеться про те, що дитинка, яка не зможе долучитися у місті Вінниці, до прикладу, пробігти, взяти участь у забігу, вона може це зробити у своєму місті. Тобто ви ще навіть співпрацюєте з іншими містечками, так? Так, так. У нас зареєстровані діти з міст Вінницької області, з Бару, Гайсина, Жмеринки. Крім того, у нас є дітки зареєстровані з інших областей. Це і Львів, Одеса, Кривий Ріг, Умань, такі. Нічого собі, я вам можу сказати, так відгукнулися діти. Відгукнулися дуже активно. На даний час у нас зареєстровано 500 діток. Такі на 100 метрів у нас зареєстровано 80 чоловік, на 200 метрів 250 чоловік, 140 на 500 метрів. І ну так менша кількість трошки на кілометр і півтора, 30 дітей. Такі наймасштабніші – це 200-500 метрів. Нічого. Забіги. І ви от такі дистанційні забіги, як будете спостерігати? Це вони будуть вам відео якесь надсилати? Чи будете все-таки покладатися на сумління дітей? Чи, можливо, хтось буде там оглядати за ними? Насправді, як от дорослі, як бігають, є відповідно мобільні там додатки для того, щоб відслідкувати пробіжку. Ну, дітей, я думаю, що не будемо так вже відслідковувати, але ну, думаємо, що як вони захотять подарунка, вони захотять медаль, то обов'язково таку дистанцію якби пробіжать. Але давайте ще нагадаємо, що ви ось ці авторські медалі відправляєте їм почтою. Почтою, так. Так. Тобто все-таки вони мають як прийти самі її отримати, чи хтось їм вони при реєстрації, вони при реєстрації вказують свою адресу, угу. Ми за цією адресою відправляємо. Просто додому. Просто додому, так. Навіть так. Не потрібно нікуди виходити. Так, так. Так. Ще скажіть, будь ласка, мають готуватися спеціально до цього бігу? Чи все-таки якби різні категорії, і хто спортивно вже підготовлений, а хто, можливо, і вперше побіжить із тих маленьких діточок? Ну, насправді в нас такі дистанції вибрані, що якби особливої такої підготовки не потрібно. Діти взагалі вони активні, вони постійно рухаються, тому такі дистанції якби їм не дасть, ну, не буде важко пробігти. А в старших діток більш, вони вже ж і в школі, в них є уроки фізичної культури, тобто вони займаються спортом. Тому, а в подальшому, можливо, для підготовки щось і буде. Якщо далі буде. А ми надіємося, що в подальшому це вперше в нас проходить цей захід у Вінниці, такий дитячий, а в подальшому надіюсь, що він буде щорічно проводитися. Ну, ми бачимо, що попит є, то напевне все-таки варто. Ми дивимося, що ви кожних так в році ви декілька разів навіть організовуєте ось ці Вінниця біжить, так чи забіги по-вінницьки. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили ще так долучити діток? Ми бачимо, що все-таки дітки хочуть, але все-таки як виникла така ідея, що ви ще діток долучили? Знову ж таки, дітей теж хочеться долучити. Діти бачать, батьки бігають, чому б і ні? Чому б і дітям не спробувати? Так. Тому ми вирішили от дітей. Ми проводимо багато заходів. Проводили, ну от наступний у нас має бути новорічний забіг. Він вже став у нас традиційним у Вінниці. А в наступному році, надіюсь, у нас буде багато стартів, багато забігів. Але ми про них, у нас багато крутих ідей, цікавих, але ми про них будемо трошки анонсувати пізніше. Притримайте. Так, так. І з огляду вже на ось ці забіги, які в різні сезони відбулися вже, ви можете сказати, все-таки Вінниця спортивне місто? Звичайно, спортивне. І ми особисто, наш клуб, також ми як організатори, також будемо робити все для того, щоб наша Вінниця була найспортивнішим і найяскравішою. І можливо ви от пропагуєте ось цей біг, можливо, якось показуєте іншим містам України, як саме потрібно займатися спортом? Ну, звичайно. Співпрацюєте з кимось? Так, звичайно. Зараз на Україні дуже поширений біговий спорт, багато дуже змагань. Ми співпрацюємо із іншими містами України, що ну, дуже ефективно і дуже так розвинено. Я ще хочу сказати за дитячий забіг, можливо, хто пропустив інформацію, що обов'язково реєстрація у нас буде з
15.00 до 16.30. Тобто дітки мають прийти, зареєструватися для того, щоб вчасно отримати стартовий пакет, стартовий номер учасника і прикріпити його до футболочки. Це безпосередньо на місці уже? Це безпосередньо на місці, так, так. І тому що за 10 хвилин до 5 ми вже будемо запускати дітей в стартовий коридор для старту. Так. Тому щоб все і після 16.30 до за 20 хвилин у нас буде такий танцювально-розминочний флешмоб. Для того, щоб дітей підготувати до забігу. А хто все-таки дистанційно буде бігти, як їм зареєструватися? Зареєструватися як зазвичай. Просто вони вказують там своє місто, свою адресу. Так як всі ми реєстрували через Facebook, ну вже реєстрація закрита, але думаю, що і будуть такі дітки, які, можливо, хтось буде проходити там, ну теж можливо захоче взяти участь, там можливо не чув, можливо, пропустив цю новину. То я думаю, що такі будуть. Ну ми розраховуємо теж на це. Головне бути у спортивній формі. Так, так. Ну звичайно, бажано, щоб бути в зручному взутті, в кросівках, для того, щоб діткам було безпечно бігти, тому що звичайно. Звичайні тапки там чи босоніжки. Це не, не варто, да, да, да. Хто буде спостерігати за ось це бігом? Тобто будуть люди, які будуть дивитися, чи там ніхто не мохлює, чи просто все спокійно відбувається? Ну, в нас обов'язково будуть волонтери, які будуть стояти на дистанції протягом всіх дистанцій і будуть вказувати діткам, як бігти, куди бігти. Тобто не буде так, що дітки десь не туди побіжать, чи Тобто вони будуть прямувати чисто до фінішу. Да, да. У нас буде проходити забіги по парку Дружби народів, визначені дистанції. Тобто, якби волонтери будуть, розмітка буде. Думаю, що ми створимо, будемо старатися створити таку атмосферу, щоб були дітки на обличчях дітей бачити ці щасливі посмішки від того, що вони чемпіони, вони фінішери, що вони дійсно подолали це, зробили. Особливо, коли вони в кінці отримують ось ці медалі, вони всі будуть відчувати себе переможцями. Так, так. І захочуть все-таки займатися спортом і бігом, і долучатися, мабуть, ще до наступних ваших проєктів. Так, да, хочеться сподіватися. Я думаю, що ми будемо робити все для того, щоб вони захотіли займатися і в подальшому. Ну що ж, дякуємо, що ви до нас завітали, що ви поділилися інформацією. Хочу, щоб ви ще раз запросили наших глядачів все-таки на подію. Повторіть, будь ласка, дату, повторіть все-таки, де буде відбуватися, для того, аби наші глядачі запам'ятали. Як зареєструватися? Так. Ще раз. Наш забіг відбудеться 31 серпня в парку Дружби народів, центральний вхід. Реєстрація з 15.00 до 16.30, для того, щоб прийти отримувати стартові пакети номера учасників. Для діток з інших міст? Ну, для діток з інших міст вони вже зареєстровані, ми відповідно на днях відправимо медальки. Так. Всіх запрошуємо. Вінничан, гостей міста, прийти поболівати, підтримати наших діток. А в свою чергу я ще хочу вам подарувати від нашого клубу, від нас як організаторів, також такі мотиваційні брендовані пакетики, які також будуть кожній дитині видані, з таким надписом «Ніколи не здавайся». І ми бажаємо вам перемагати, досягати завжди успіху у всіх своїх справах і ніколи не здаватися. Спасибі. Це вам і вашим колегам. Спасибі. Обов'язково потрібно вдеже долучатися до таких спортивних забігів. Ми будемо тільки раді. Отож, нагадуємо вінничанам, долучайтеся до таких спортивних забігів разом із своїми дітками. Долучайте їх до здорового способу життя. Обирайте, що кому подобається, адже стільки зараз багато можливостей. Ми продовжуємо нашу програму і через коротеньку рубрику знову повернемося у цю студію.